довіряє населення Закарпаття патрульній поліції. Таке соціологічне опитування провели у 5 населених пунктах – у Дубовому, Воловці, Хусті, Мукачеві та Ужгороді. Загалом опитали близько 950 респондентів. Щоб вичити основні причини, чому населення там не довіряє поліції. З початку реформування ми зауважили, що дійсно почали більше звертатися на лінію 102. У нас виросла реєстрація. Можливо, дехто ще не знає, але у нас вже створений кол-центр, де всі дзвінки сходяться в нас в Ужгороді, і ми бачимо, що реєстрація набагато виросла. Це не тому, що там десь в свій час щось скривалося. Народ почав більше довіряти. Результати такі. Найвищий рівень довіри до поліції у Мукачеві – 75%. Далі – Ужгород – 65%. Поліцейські констатують, у зазначених населених пунктах рівень довіри значно підвищився саме серед представників молодого покоління. В Ужгороді та Мукачеві мешканці найбільше оцінили роботу оперативної служби 102, охорону громадського порядку, а також службу патрульних на дорогах. Двозначно, чесно кажучи. На жаль, є прикрі випадки, які їх трошки соромлять. Цікавилось, моя мама пропав паспорт, я к ним обращалась. І вони вам допомогли? Ну, я написала заявлення, вони мені допомогли. Да. Можете сказати 100% шкоді, як вони? Ну, нормально. Я була зі своїм кавалером, так, то ми к нам хорошо віднеслись. Я нічого проти не маю. Дай Бог їм здоров'я, нам теж. Поки що дуже обережно, якщо чесно. Ну, у відсотковій шкалі? Ну, поки 50 на 50 нехай буде. Ну, як? Ну, головне, щоб порядок. Це головне, щоб порядок. Як можете оцінити по 100% шкалі поліції? Ну, як казати? Я позитивно. Ми позитивно. Позитивно, воно нужно для общого порядка. Здається, ну чогось мені так, особисто здається, якось спокійніше, коли вони їздять. Частина респондентів не пересікалася з роботою поліцейських, тому оцінювати їх за 10-бальною шкалою відмовлялися.